Слов'янська міська рада ветеранів війни та праці на цей раз була єдиною у своєму відношенні до дій верховної влади. Вони одноголосно сказали «ні» законопроекту номер 9127, яким зараз намагаються позбавити пільг майже 40 категорій населення України. Слов'янські ветерани намагалися отримати інформацію з цього приводу з перших вуст та запросили до себе діючого нардепа Малишева та колишнього нардепа Хмельового та марно. Владимир Степанович, скоріше всього, в Києві. Потому что сегодня состоится сессия и как раз рассматривает тот вопрос, по которому мы с вами собрались. Не прийшли до ветеранів і запрошені спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, щоб розповісти про субсидії. Тож, за відсутності гостей, вони категорично висказалися проти дій влади та провладної партії. Як ми тоді всі дружно і всіх хвалували, щоб голосували тільки за партію регіону. І що ж ми добились, товариші? Ми добились того, що зараз ця партія нам кажеться, як удушить нас, удушаюча. У ситуації, що залишає старих без пільг, слов'янські ветерани почали замислюватися над майбутнім, адже цим межу їхнього обурення було перетнуто. А от доб'ємося ми освобождення своєю собственною рукою. І от нам зараз прийшло то время, під дієм останнім нашого правительства, президента і партії регіону, прийшло то время, коли ми от цей принцип цієї пісні повинні непосредственно притворять в життя. Результатом бурного обговорення став лист на ім'я президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра з вимогами полишити подібну практику, що веде до зубожіння народу. Також негативно висказалися слов'янські ветерани і щодо рішення Конституційного суду України, яким заборонено застосування прапору перемоги.